Вітаю всіх. Це проект «Будівництво у розрізі» на першому міському телеканалі та його ведучий Артем Перфілов. Також з нами в студії наші експерти. Це заслужений будівельник України Михайло Кучук. Вітаю вас у студії. І педагог, так, ви не помилилися, це досить відомий педагог Володимир Немерцалов. Мої вітання і вам. Чому в наших струнких рядах складу будівельників, девелоперів, архітекторів, ріелторів та урбаністів раптом з'являється педагог? Ну, зараз зрозумієте. Теми інфраструктури, які ми неодноразово підіймали в нашій програмі, завжди чіпали проблемні питання загалом. А сьогодні ми спробуємо звузити тематику та поговорити про об'єкти для конкретної сфери соціальної діяльності. Останні роки для Одеси дуже актуальною є проблема нестачі місць у дитячих садках та школах. Наразі у черзі до одеських садочків прибувають 3 тисячі дітей. Батькам доводиться заздалегідь реєструватися та чекати на місця, а садки обирають за принципом «де візьмуть», а не ближче від дому. Зі школами трохи легше, але також існує нестача. Фахівці пояснюють, така ситуація склалася ще у 90-х, коли стався спад народжуваності, і навчальні заклади масово віддавали у приватні руки або розформовували через нестачу дітей. Також позначається безвідповідальність деяких забудовників, які не обтяжують себе спорудженням соціальних об'єктів. У нас райони уплотняються, да? Соответственно, хтось має будувати школи і дитячі сади. Яка договоренность уже у міста з застройщиками, це другой совершенно вопрос, но по факту это должно быть. Насколько мне известно, сейчас достаточно большая проблема обеспечить своего ребенка по месту проживания местом в школе или в детском саду. Очень большой конкурс, и в классах там бывает по 40 детей, по 45. Спеціалісти зазначають, вирішити подібну проблему можна лише завдяки комплексному підходу. Так, в місті знаходиться доволі багато будівель, які були дитячими садками або школами у минулому, і які можна реконструювати та переобладнати. У той самий час і без спорудження нових закладів обійтися неможливо. Дійсно, має сенс переобладнувати так, щоб по-сучасному ці заклади, а не будувати нові. Але нові мають теж місце будувати, бо не всі ці заклади, що вже перебудовані під комерційні структури, сьогодні буде фінансово доцільно переобладнувати знову на ті саме. Ускладнює ситуацію з переобладнанням та реконструкцією старих дитячих садків те, що наразі більшість з них знаходиться у приватній власності. Тож, перш ніж відновити роботу закладу, потрібно або домовитися з новим власником, або виграти суди. Чиновники зазначають, на навчання в Одесі претендують не лише мешканці міста, але й прилеглих територій. Цього року, вже до 1 вересня, ми відкриємо ще 500 місць у дитячих садочках міста Одеси. Сподіваємося, що це буде гарним подарунком до нового навчального року. Тим не менше, на нашу думку, ті заходи, які сьогодні сплановані в місті, саме будівництво нових дошкільних навчальних закладів, переобладнання тих, які тривалий час не працюють, є досить доречними. Чиновники додають, завдяки програмі розвитку міста та соціальної інфраструктури з 2015 року в Одесі зменшилися черги до дитячих садків більше ніж утричі – з 10 тисяч до 3. Але найближчими роками проблема залишиться актуальною. Отже, сьогодні ми говоримо про будівництво та облаштування навчальних закладів, а саме про школи та дитячі садки. Пане Михайло, чиновники завжди звітують з позитивної точки зору, буде більше, буде краще і так далі, але ми знаємо, що в принципі в Україні майже не будується нових школ та дитсадків. Чому так? Не треба говорити про всю країну. Дай про ми... Одесу давайте. Давайте про Одесу. Давайте чуть в історію війдемо. 90-ті роки. В 90-м году, я это хорошо помню, не было очереди в детские сады, а полностью были укомплектованы все наши группы, все в детских садах, то есть 45 тысяч мест в детских дошкольных учреждениях было, и это хватало на город Одессу. Потом пошли вот эти вот 90-е годы, когда каждая новая независимая структура у городской власти вытаскивала какой-нибудь детский садик. Ну и, конечно, безработица. Многие матери оставались без работы, поэтому дети меньше ходили в детский садик, меньше рождаемость. Там есть и объективные причины. Но вот эти вот все наши вот структуры, налоговые, таможенные службы, милиция, прокуратуры, они позабирали детские сады. То есть с добровольного согласия или выкручивали руки, или какой-то
это согласие было, забирали у местных органов власти, забирали эти помещения, устраивали в них, ну, по сегодняшний день, вы знаете, там есть и налоговые службы, и областное управление, следственное управление милиции, тоже в детском саду. Ушли многие детские сады под эти службы. Что-то еще и попродавали. Местные государственные предприятия, бывшие, а потом которые превратились в различные акционерные общества, они попродавали свои детские сады. И сегодня ситуация в Одессе плохая. Надо открыто говорить, что очень плохая. Детские сады, ну вот сейчас прозвучало количество 3000, не хватает мест. Ну, по моим данным, это где-то 1010 не хватает мест в детских садах. И по большому счету они сегодня не строятся. Пане Володимире, з школами така сама ситуація? Їх десь приватизували, вони десь пішли під інші? Ні, що стосується шкіл, то Одеса тут є гарним прикладом того, що нещодавно в Одесі відкрили нову школу, Європейський ліцей, було урочисте відкриття, школу побудували відповідно до нових, ну, не останніх нових будівельних норм, бо норми, що стосуються навчальних приміщень, шкіл, дитячих садків, університетів, були перезатверджені в 2018-2019 році, бо існують вже нові норми і, відповідно, все, що було до того, буде їм певною мірою не відповідати. Але в тому, що стосується шкіл, звичайно, відбулися такі процеси, які нещодавно поставили вечірні школи поза законом. В законі про освіту не була передбачена така форма роботи. В зв'язку з тим виникла певна проблема, коли вечірні школи виселяли з їхніх приміщень, підселяли до звичайних шкіл. Ми маємо на Старопортофранківській 45 таку ситуацію, коли в одній будівлі мешкає і загальноосвітня школа, і вечірня школа. Звичайно, та демографічна яма, про яку йшлося, вона торкнулася всіх ланок освіти, і дошкільної освіти, і шкільної освіти, але найгірше вона зараз вплинула на вищу освіту. Тобто сьогодні ми маємо досить прикру ситуацію саме з вищою освітою. Що стосується середньої освіти, то, власне, як жартують освітяни, у нас є міністри, які приділяють більше уваги певним ланкам освіти. То, якщо попередній міністр у нас був міністром, так би мовити, вищої освіти, то все ж таки пані Гриневич, яка зараз буде складати свої повноваження, вона все ж таки досить багато уваги приділяла середній освіті, реформі нової української школи, але ця реформа визначила багато саме урбаністичних проблем через те, що школа – це в першу чергу простір, частина міського простору, це частина міського простору, до якої ставляться досить високі вимоги щодо безпеки, досить високі умови щодо функціонального вимоги щодо функціонального районування. І в межах шкіл в більшості випадків неможливо забезпечити ті вимоги і стандарти, до яких ми прийшли. Тому дійсно старі будівлі навчальних закладів потребують певної реконструкції, змін, переформування, створення пришкільних ділянок, можливо, обмежених парканами чи в інший спосіб для більшої безпеки. З іншого боку, самі класні приміщення, це в першу чергу стосується початкових класів в новій українській школі, мають бути функціонально розподілені на ігрові зони, на зони для навчання тощо. А що стосується пришкільних ділянок, то нові правила взагалі вимагають, щоб біля школи були ділянки для тихого відпочинку, для ігор. І мені здається, якщо ми підійдемо з таким з бажанням визначити, де в яких школах у нас це є, то сьогодні майже жодна школа в Одесі не буде відповідати тим будівельним нормам, які поставлені перед школами відповідно до нормативів 2019 року. Тобто можна прийти і сказати, так, ваша школа чи ваш дитсадок не відповідають нормам, ми мусимо її закрити або перебудовуватись. Ну, як?
За бажанням, звичайно, але невідповідності певні є. Це стосується і санітарних норм, через те, що школи перевантажені, переважно, навіть якщо в школі є ліцензія там, на 300 осіб, все одно через районування, через те, що дитина має йти за місцем прописки, і є ще певні документи, які змушують директора брати дитину, якщо вже її старші брати чи сестри там навчаються, то тут виходить, що існує і проблема з санітарними умовами, з кількістю умивальників, з кількістю туалетів. То, звичайно, якщо придивитися таким чином, то дійсно буде виникати такі проблеми на зразок тої, що ми мали в минулому році зі школою Столярського, там, де була невідповідність з пожежної безпеки, з створенням електромережі. То мені здається, що кожна школа, знаєте, як колись Олександр Васильович Суворов казав, що в 35 років можна взяти будь-яку людину і посадити в тюрму і сказати, ти знаєш, за що, і вона буде знати, за що. Тут так само кожна школа знає, які в неї є проблеми і невідповідності щодо нормативних документів. Дякую за відповіді. Давайте з'ясовувати, які наслідки ми маємо через, відверто кажучи, таку бездіяльність або халатне відношення українців в питаннях нового будівництва шкіл та дитячих садків. Пане Михайле, продовжуючи тему тих самих норм, ДБНів, будівельники досить часто кажуть, що до будівництва шкіл та садків є ті самі досить суворі норми. Я чув це від них. І через це їх складно побудувати. І з вашого дозволу я перерахую деякі норми, продовжу цей рядок, щоб глядачі могли оцінити масштаби. Наприклад, 10 метрів від житлових будинків, 25 метрів від доріг, зелена смуга та газон площі озеленення 50%, обов'язкова огорожа, розділені потоки пішоходів та транспорту, зони відпочинку, активного та не дуже. Заняття спортом, господарча зона, архів, лабораторії, майстерні, бібліотеки, актовий зал, конференц-зал, радіовузол, диспетчерська, потім окремі норми обладнання приміщень для інклюзивного навчання, ліфт та підіймальні платформи для інвалідів, потім все регулюється, ширина коридорів, уклон пандусів, відстань між столами, шумозахист і навіть температура гарячої води. Так ось, у випадку розміщення вищих навчальних закладів у приміській зоні або за містом, за відсутності в радіусі 3 км пожежного депо, на цій території передбачається пожежне депо. Як ви вважаєте, чи можна все це виконати, або все це фантастика? Вы никого не испугали перечислением этих норм. Они есть, существуют, и по этим нормам сегодня проектируют школы. Я вам только скажу, что вот, работая в Киеве, мы каждый год вот по такой вот школе мы сдавали. Каждый год киевская администрация сдавала вот одну такую школу. Приезжал президенту открывать, то один, то второй. Но президенты на такие вещи приезжали. Да, действительно, я сам поражался, когда мы сдавали эту школу. Там помещения настолько были не соответствующие тому, что я привык понимать по школьным делам. Там вышивание, класс там вязание, класс значит, реабилитации. В общем, такое количество, конечно, на школу в 1000-1100 мест было огромное. Но это все так и делается. И сегодня по таким нормам надо школы строить. Да, выделять под них землю. Не так, как у нас делается, что делается план детальный план территории, планируется школа, планируется, что она идет там в третью или в четвертую очередь, строятся дома, потом дома подвигаются все дальше, на школу ничего не остается, и школы нет. Просто надо заниматься этим. Но вы ничем не испугали перечислением. Ну и будівельників навряд чи можна таким. А при чем здесь? Строитель здесь ни при чем. Угу. Есть проектанты, есть город, который выделяет землю в этих целях. Это же школа государства, то есть муниципальная. Если кто-то построит, хочет частную школу, тут начинаются проблемы, где ему взять землю. А когда город выделяет сам себе под школу, так и земля выделяется, и проект делается, и должно быть все в порядке. Окей, пане Володимире, до вас таке інше, більш педагогічне питання. Чиновники часто кажуть, що нові заклади не потрібні, буцімто в нас там смертність більше народжуваності, люди емігрують, треба щось закривати і так далі. Я знаю, ви в курсі, в сюжеті казали, що у середньостатистичних класах одеських державних шкіл десь 40-45 осіб. Так. Скажіть, чим це загрожує?
Ну, справа в тому, що сама реформа нової української школи, вона передбачає не більше 24 осіб в класі, і всі методики, програми, види роботи спрямовані саме на таку кількість учнів. Якщо кількість учнів значно перевищує ці, так би мовити, обмеження, а ще ми маємо іншу тенденцію, що Міністерство економічної політики, відповідно до заклику Кабінету міністрів збільшити зарплатню педагогам на 70%, пов'язує це зі значною реформою і зміною самого педагогічного складу. Тобто це перше спрямування чи мотивація вчителів пенсійного віку до виходу на пенсію через те, що вони мають найбільшу кількість надбавок та найбільшу вартість за відпрацьовану годину. І по-друге, це збільшення кількості навчального навантаження на ставку з 18 годин, як воно є зараз, тобто аудиторних годин, до 20. Тобто виходить, що в таких умовах адекватно працювати зможуть лічені викладачі. Це, ну, ситуація, коли в класі понад 30 або 40 осіб, це ситуація досить важка для всіх учасників освітньо-виховного процесу. Це знижує якість освіти? Це дійсно впливає на якість освіти, на можливість приділити увагу окремому учню, можливість адекватно визначити, сформулювати та, власне, задовольнити освітні потреби учнів. Окей, дякую. Давайте тепер поговоримо про освітні заклади в межах усієї країни та усього світу. Пане Михайло, ви вже сказали, що кожен рік у Києві відкривалися школи. Це така ситуація лише у столиці? Да, это были бюджетные школы. Киеву было, конечно, легче с деньгами, чем другим городам. Но я бы хотел все-таки вернуться и к Одессе. Ведь сегодня, если мы говорим о застройке города, о застройке, массовой застройке территории, то совершенно она в разных темпах растет строительство жилья и строительство школ. Вернее, строительство жилья растет, а строительство школ вообще не двигается. Ту школу, о которой вы говорили, вот этот Приморский лицей, эту школу построили строители. Они ее построили когда-то еще за то, что мы заставили строителей, за то, что они строят жилье на этом пятом военном городке, на Говорова, то строители выгнали коробку этого здания, и коробка была выгнана без копейки бюджетных средств. Потом, конечно, это дело было брошено некоторыми нашими руководителями, потом вернулись к этому вопросу и за бюджетные деньги построили. Это вот единственная школа, которую построила Одесса. Но сегодня, учитывая массовую застройку таких районов, как Фонтан, как Французский бульвар, то явная нехватка школьных мест. И, насколько я знаю, в Одессе сегодня порядка 30 школ работают две смены. Я не думаю, что это, вы, наверное, лучший специалист, вы знаете, я не думаю, что это принесет какое-то качество в образовании во вторую смену учеба, но сегодня этим не занимаются. Если мы говорим о застройке, допустим, той же Генуэзской, то вот вопрос, а что она принесла городу? Если говорим о каких-то инфраструктурных проектах, ничего. Отсутствие школы, отсутствие детского садика. Если мы говорим, что мы дали рабочие места строителям, то эти все строители в основном приезжие. То есть что это дало, и мы не видим никакого результата. Ни квартир, ни школ, ни детских садов. И эта нагрузка ляжет на город, ну, наверное, уже через года полтора-два, когда люди заселятся, появятся маленькие дети, которые будут пойти в детский садик, в школу, а куда? Помните перекрытие дорог на Радужном, когда перекрывали дороги, так требовали было куда-то повезти детей? Эти дети все пошли в школы Киевского района. Хотя должен был Овидиополь, раз он строит там жилье, должен был строить там и школу, и детский садик. Это сегодня повторяется в Одессе. И эта ситуация, я думаю, что ее надо кардинально менять немедленно, иначе года через 2-3 у нас будут огромные проблемы с учебой и с воспитанием детей. Пане Володимире, абстрагуємося від України. Які навчальні заклади яких країн вас вразили?
Ну, якщо згадувати те, що ми бачимо завдяки засобам масової інформації, мені здається, що тут можна сказати, що найбільш адаптованими під потреби дітей є японські дитячі сади. Мене особисто вразив проєкт такого овального простору повністю відкритого в Японії, там, де діти дошкільного віку можуть самостійно пересуватися від групи до групи. Там з ними, з групами займаються викладачі, дитина підходить до групи, залучається до гри або інших процесів навчальних, і потім, якщо цікавість пропадає, вона переміщається до іншої точки. І цей простір, він безпечний, ну, зовні забезпечена, так би мовити, так він закритий, а всередині повністю відкритий. Тобто немає класів, немає обмежень, всі знаходять там своє місце і намагаються працювати одне з одним. Що стосується того ж, ну, середньої школи, то тут також є досить багато жанрів. От, наприклад, в Одесі існує такий напрямок, як вальдорфська педагогіка або Штайнер-школа. Це школа спрямована також на розвиток уяви дитини, на розвиток її здатність сприймати світ. Вони менше уваги традиційно приділяють точним наукам, але все ж таки діти, ну, є досить багато цікавих людей, відомих людей, які закінчили саме такі школи. Монтесорі педагогіка відноситься до шкільної освіти, і, якщо я не помиляюся, Ілон Маск, що є найвідомішою людиною, так би мовити, таким просувачем змін в нашому житті, саме умовно можна його назвати результатом педагогіки Монтесорі. Власне, школа – це, звичайно, слід зазначити, що це не тільки добре облаштований простір, але школа – це є людські ресурси, бо ми можемо побудувати як найкращу, як, ну, школу, лялечку, так би мовити, але якщо ми не знайдемо відповідні кадри, то це буде, ну, порожній проєкт. Що стосується, власне, вищої освіти, то сьогодні такими флагманами є університети англосаксонського світу, так би мовити, Гарвард, Кембридж, Оксфорд, які досить активно реагують на ті зміни, які відбуваються в суспільстві. З одного боку, у них сталий розклад, який не змінюється століттями. З іншого боку, методики постійно адаптуються, методики роботи постійно адаптуються. З іншого боку, що щодо шкільної освіти, є жанри, які характерні для Сингапура, там, де дитина обмежена в досить такі жорсткі рамки, там, де учні навчаються там більше 12 годин на добу, що нам важко уявити. Але, тим не менше, це також дає свої певні наслідки педагогічні. Окей, дякую за експертну оцінку. Нагадаю, в ефірі першого міського телеканалу проект «Будівництво в розрізі». З нами в студії заслужений будівельник України Михайло Кучук та педагог Володимир Немерцалов. Сьогодні говоримо про будівництво навчальних закладів. Чи потрібні вони взагалі Україні, де зменшується кількість населення? При цьому ми усі знаємо, що, наприклад, до дитячих садків існують великі черги. Одразу після реклами подивимось сюжет про існуючий дитячий садок, в якому є багато вільних місць. Це дитячий садок номер 105. Він знаходиться у дворах між вулицями Іцхака Рабіна та Івана і Юрія Лип і вже давно зачинений. Наразі будівля знаходиться у приватній власності. Територія огороджена парканом та охороняється собаками. Сама будова ніяк не використовується вже багато років. В цей же час місцеві мешканці скаржаться на відсутність дитячих садків поблизу та на великі черги в інших закладах. Очень проблемно. Все время очереди. Вот мы тоже сейчас зарегистрировались. Это какой-то ужас. Пошли в один садик. Там, ну, есть просто такие садики, которые, может, меня не устраивают, родители, понимаете? Очень жалко. Вот этот садик, это, ну, уже многие люди об этом говорят. Мы как бы обсуждаем, но наші, пожалуйста, помогите нам садиками. Ми в очередях стоїмо очень довго. У дворах за житловими будинками ситуація схожа. Там також стоїть занедбаний та зачинений дитячий садок. Є ще один неподалік, але він спеціалізований, санаторно-компенсуючого типу. Місцеві кажуть, ситуація жалісна. Маючи майже у дворі три дитячих садка, нікуди віддати дитину. Дітей на районі очень много. Очень много дітей. От ми
Ему было полгода, когда мы стали на очередь в детский садик. И то нас возьмут, и то только с 3 лет. То есть, а детский сад уже 20 лет закрыт, и даже больше, чем 20. Этот ближайший лет 7 как закрыли, этот закрыли, и сдвига никаких. Місцеві також побоюються, що ці садки не лише не відкриють, а й зовсім забудують новими багатоповерхівками, коли старі будівлі достатньо зносяться для знесення. В міськраді кажуть, про подібну ситуацію вони знають, і вона не унікальна для нашого міста. Основна складність подібних випадків – це труднощі з поверненням дошкільних закладів у муніципальну власність. Ці організації під час приватизації отримали право власності на будівлі цих садочків. І тут у нас такий казус юридичний. З одного боку, ніхто не має права перепрофілювати дошкільні навчальні заклади, вони мають бути дитячими садочками. З іншого боку, власники їх просто продали. І сьогодні повернути їх у мережу не просто важко, це майже неможливо. У той же час представники міськради додають, вони постійно ведуть роботу з повернення подібних садків до муніципальної власності. І в разі, якщо цей садочок вдасться повернути, то він беззаперечно буде відремонтований та буде працювати. Але наскільки реальний такий сценарій, не уточнюють. Це проект «Будівництво у розрізі». З вами в студії Першого міського телеканалу заслужений будівельник України Михайло Кучук та педагог Володимир Немерцалов та ведучий проекту Артем Перфілов. Тема сьогоднішнього випуску – школи та дитячі садки. Щойно ми побачили сюжет про дитсадок номер 105, який вже десятки років залишається порожнім. Пане Михайло, ми вже з вами говорили про перепрофільовані дитячі садки, це там і міліція, і податкова. І при цьому ми маємо просто порожні приміщення в центрі спального району. В чому колізія? Колізія в тому, що городська власть не договорює. Якщо б була б чітка позиція, що на цьому місці ніколи нічого не буде, крім дитячого саду, да, може бути частного дитячого саду, це безусловно, може бути, це буде якимось образом передан городу під якимось условием, але це може бути тільки частний сад. Ми, по-моєму, в прошлій передачі, або позапрошлій, ми говорили о ситуації на Глушко, 17. 17, по-моєму, номер, да? Там, де знесли дитячий садик і строять там 6-квартирний або 6-під'їздний жилий дом. Вот. Значит, кто-то в городской власти выдал разрешение вместо детского садика построить жилой дом. То есть документ такой появился. Поэтому вот эти вот места, они продолжают находиться у кого-то. Никто не хочет их не отдавать городу, ничего там строить. Потому что надеются, что вот еще чуть-чуть, и мы в этом месте или продадим под высотную застройку, или что-то придумаем. Была бы четкая позиция, такого бы не было. А вы важили у міської влади є? Навіть відміняти попереднє рішення? Безусловно. Ну поставьте, вот на этом месте поставьте навсегда, что это только детское учебное заведение. И никогда никто, ни у кого не поднимется рука подумати про те, що там можна поставити жилий дом. Але куди йти цим молодим матерям? На вибори? Ні, на вибори, безусловно, ходити треба. Ось зараз всі пішли і побачимо, як все поміняється. Але вместе з тим, горосполком, це все в повноваженнях горосполкома, і не треба більше будувати жилих домів, не построїв ні одного дитячого садика і школи. Окей, пане Володимире, мені деякі будівельники, до речі, казали, що такі садки старі, ну, вони нібито вже не функціональні, тому що простіше знести це і побудувати нове. До вас питання таке. Чи можна було такі приміщення використати з поправкою на сучасність? Ну, тут, мабуть, я погоджуся зі спеціалістами з забудови через те, що, ну, наприклад, те, що будувалося ті ж самі так звані хрущовки, коли їх будували, це вони становлять досить значний відсоток забудови в Одесі. Але коли їх будували в 60-70-ті роки, це було тимчасове житло, яке планувалося одразу з настанням комунізму у 80-му або в 2000-му році замінити іншим житлом. Але сьогодні ті люди, які мешкають в тому житлі, вони постійно стикаються з проблемами, пов'язаними зі старінням матеріалів, з тим, що постійно необхідно робити ремонт, відновлювати це і таке інше. І тут дійсно, коли ми говоримо про
старий фонд, то він має певні недоліки, він має інші санітарні норми. Колись можна було використовувати азбест, потім з'ясувалося, що це канцероген, і ми не можемо його вже використовувати. І кожен такий випадок потребує окремого дослідження із залученням фахівців, які б могли дати власне визначення. От в Одесі зараз відбувається досить цікавий проєкт, пов'язаний з замком монстрів, коли санаторій на французькому бульварі переданий благочинній організації. І стає запитання, яким чином відновлювати його, як вкластися в цю реставрацію, скільки вона коштуватиме. Тому мені здається, що в загальному розрізі таке запитання вирішити неможливо. Можна, треба дивитися на кожен з дитячих садків, дивитися, що там є, чого там нема, чи можливо це відновити, чи залишилися комунікації, чи дійсно не буде, так би мовити, дешевше побудувати новий дитячий садок або нову школу за сучасними вимогами на тому самому місці, замість того, щоб намагатися реконструювати це. Але, знову ж таки, мають бути визначені чітко правила гри. Тобто, щоб не була така ситуація, що ми зносимо дитячий садок, обіцяємо побудувати на цьому місці інший або лікарню, а потім виявляється, що знову виникла нова багатоповерхівка, яка буде лише погіршувати ситуацію з інфраструктурою в мікрорайоні. Це і відсутність місць для паркування автомобілів, і відсутність місць для прогулки, і погіршення, власне, співвідношення зеленої зони в районі з зоною забудови. Мені здається, що тут саме йде мова про нашу чесність та здатність грати за правилами. Я маю на увазі, що не можна просто так, як може хтось так собі намалював, що прийти, відкрити, підмести та вже запускати дітей. Такого ні, ми не повинні так говорити. Дійсно, кожен дитячий садик – це свій окремий случай. Але ми знаємо, що ці дитячі сади, особливо там в районі Черемушек, це стандартні дитячі сади. Колони, стінові панелі. Звісно, стінові панелі треба вибросити, ніхто не буде вже такі норми соблюдати. Але на цьому місці, з учетом существующего здания, проектировщики, а потом строители могут сделать прекрасный детский садик. Может быть, раньше этот детский сад планировался на 250 мест, а по новым нормам он будет только на 185, может быть, и такое. С урахованием инклюзии. Да, конечно. Но территории в основном достаточные, и это значительно легче будет, дешевле будет этот детский садик привести к тому, что мы хотим были сегодня видеть. Ну, снова же таки, слід зважати на те, що в зачинених приміщеннях розвиваються інші форми життя, гриби, хвороботворні, бактерії. Мені важко уявити, скільки буде коштувати деретизація, дефунгізація, інша обробка цих будівель. Це треба все вибросити, то, що ви говорите, ці всі стіни, це треба все... Там треба ставити фундаменти, колони, може бути, а може бути і все знести. Це все рішать будівельники, і це дуже швидко робиться, і, повірте, недовго. Окей, дякую за експертизу. Йдемо до наступного питання. Чи є більш глобальні способи вирішити проблему з закладами освіти в Україні? Пане Михайло, за яких все ж таки умов, суворих умов, будівельники почнуть будувати дитячі школи та садки? Ой, ви знаєте, ми на цю тему з вами говоримо вже, мабуть, 10-й раз, і я не устаю повторяти. Город должен немедленно... Вот как, знаете, вот я читал недавно, что горисполком, мэр принял решение наложить мораторий на установку новых там этих киосков, МАФов. Надо наложить мораторий на какое-либо строительство в городе. И никто не... Строители не помрут, не пострадают. Вначале строятся паркинги, школы, детские сады, дороги, а потом жилье. Без этого мы быстрым ходом идем в тупик. Это можно сделать, это все в руках городской власти. Если это сегодня кто-то не понимает, то я думаю, что еще не какое-то время, и все равно придут те люди, которые это будут понимать. Нельзя сегодня развивать высотное строительство, ничего не делая с инфраструктурой. И мы видим, что происходит. Ну, вы понимаете, куда пойдет вот Генуэзская застроиться этим огромным количеством квартир? Там, наверное, пару тысяч квартир, если я не знаю, больше, наверное. А школа где? Куда эти дети пойдут? В школу через дорогу, которая тоже уже, по-моему, работает две смены? То есть этим детям идти некуда.
Если мы говорим сегодня о школах, о детских садах, куда пойдут те же дети, которые будут расти на Фонтанской дороге, где строятся эти огромные комплексы? Опять же школы нет. Сейчас застраивается это 10-е поле, район архитекторское. Куда эти дети пойдут? То есть вот эти моменты, если мы сегодня начнем им заниматься, мы уже потеряли время. Но если сегодня будем продолжать в таком же духе, это будет катастрофа. Наскільки я пам'ятаю, у нових ДБНах є такий дозвіл, що можна розміщати дитячі садки у житлових приміщеннях. Встроєне-пристроєне ви маєте в виду, да? Це зміниться, може змінити ситуацію? Ні, то, що це може допомогти в цій ситуації, безусловно. Но это не решение проблемы, потому что, насколько я помню, эти ДБНы четко ограничивают количество детей, которые могут там развиваться. Во-вторых, там в основном не хватает территории для развития детей, то есть там не будет уже этих прогулочных площадок. Это крайняя мера там, где уже совсем нет места. Но на нее надеяться не нужно. Пане Володимире, скажите, чи можете... Є сенс робити якісь бізнес-плани та переводити освіту на приватні рейки? І чи можуть приватні школи, на ваш погляд, забезпечити якісну освіту в Україні? Тут, якщо ми кажемо про всю Україну, ми маємо розуміти, що обставини Києва, обставини Одеси, обставини Миколаєва – це досить різні обставини. Але Міністерство освіти і науки і Кабінет міністрів попередній зробив певні кроки для того, щоб підтримати приватну освіту і зробити її більш доступною для населення. Наприклад, в Одесі діє програма, відповідно до якої діти, які ходять до приватних дитячих садків, отримують від міської влади субвенцію біля 2,5 тисяч гривень. Про це пані Буйневич відповідно повідомляла громадськість. І це дозволяє зробити дійсно, як ви кажете, певні бізнес-плани, бізнес-моделі, відповідно до яких власник або директор приватного навчального закладу може планувати певні, так би мовити, робити певні фінансові моделі, взаємодію, наймати людей, орієнтуватися на внески від муніципальної влади, орієнтуватися на внески від батьків. Що стосується середньої освіти, то в середній освіті, власне, йде субвенція, ця має поступати з обласного бюджету через міський бюджет. На жаль, жодна приватна школа ще в Одеській області не отримала субвенцію, але є певні зрушення в Житомирській, в Харківській, в Запорізькій області. І там держава вносить за дитину приблизно від 400 до 700 гривень на місяць. Звичайно, в умовах Одеси це на ситуацію мало впливає, але в невеликих містах, в райцентрах це може допомогти певним чином створити на, наприклад, громадських засадах навчальний заклад, який буде забезпечувати освітні потреби дітей. Що стосується нашої ситуації, то Одеса знаходиться серед лідерів в Україні за кількістю приватних навчальних закладів. Якщо на першому місці Київ, в якому біля 128 таких закладів, то в Одесі їх, якщо не помиляюся, 62. Тобто в кожному мікрорайоні є невеличкі приватні навчальні заклади, які забезпечують в певний спосіб потреби тих верств населення, кому вони доступні. І вони розвиваються. І вони певним чином розвиваються, бо ті, хто не розвиваються, як ми знаємо, з Аліси за дзеркалом, якщо ми стоїмо на місці, то ми не розвиваємося, а рухаємося назад. В тому ж самому районі Генуезької є два потужні навчальні заклади. Це, по-перше, це французька школа, якою опікувалася Ванда Мазур. І це
школа «Мрія», що представляє собою комплекс школи, дитячого садочку та гімназії. Але там дуже, дуже гарно облаштована територія з басейном. І, відповідно, якщо ця школа і дитячий садок підключаться до муніципальної програми, можливо, вони будуть доступнішими для мешканців того мікрорайону. Окей, дякую. Тепер поговоримо про альтернативні шляхи розвитку освіти. Можливо, будівництво деяких закладів дійсно не потрібне. Пане Володимире, зараз дуже багато йдеться про дистанційну освіту. На якій стадії це в Україні і чи потребує така освіта додаткових приміщень? Що стосується дистанційної освіти, дійсно є декілька вдалих проєктів, які існують на території України. Що стосується додаткових приміщень, ну, на жаль, це стикається з тими самими питаннями ліцензування. Ліцензування будь-якої форми середньої освіти, воно прив'язане до тих площ, які орендує чи якими володіє організація, що подає замовлення на ліцензію. Тобто необхідно показати певні площі, відповідно до тих площ формуються ліцензійні обсяги. Але ж це абсурд. Ну, дійсно, я би педагог, в мене можуть бути там якісь учні в інтернеті, да, там, 15 осіб. Навіщо мені показувати площу? Якщо в іншому випадку необхідно показувати наявність певного обладнання, яке забезпечить безперебійний доступ учнів до мережі, до, так би мовити, до уроків, зворотній зв'язок, електронні контрольні роботи. І, в принципі, певна недописаність цих положень створює окремі проблеми з тим, що ми маємо, зрештою, переважно не дистанційну, а комбіновану освіту і освіту з елементами дистанційної освіти. Відповідно до існуючих норм положень, все одно атестація, державна підсумкова атестація, вона не може проводитися заочно. Тобто людина або її не складає з певних причин, або складає очно в присутності викладачів. І тут ми не зможемо дійти до того, там, ну, якщо в Америці, ми знаємо, існує система електронного голосування, коли вони обирають виборців, то і існує певна персоніфікація, так що на це вплинути досить важко, то у нас є з цим певні проблеми і недоліки, і ми рухаємося, але вони більшості випадків вони зрозумілі, і є розуміння, куди рухатися для того, щоб, власне, здобувати оцю дистанційну освіту. До речі, на теренах Одеської області існує, по-перше, обласний центр дистанційної освіти Рішлєвського ліцею, і існує дуже цікавий проєкт, який створений був саме для підтримки в регіоні дітей, які абітурієнтів, які збиралися здавати ЗНО, проєкт BeSmart, який, власне, містить велику кількість навчальних матеріалів, посібників, які дозволяють дитині самостійно підготуватися до певної, ну, до атестації, до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання відповідно до матеріалів програми. Але зараз, знову ж таки, змінюються правила, змінюються програми зовнішнього незалежного оцінювання, і все це потребує адаптації і нового прилаштування до існуючої системи. Дуже цікаві експерименти щодо дистанційної змішаної освіти ми маємо сьогодні в Рішлєвському ліцеї. Можливо, вони не однозначно сприймаються частиною батьків, але це певний крок до майбутнього, і мені здається, що це має сенс, і це велика сміливість адміністрації, яка просуває таку форму навчання. Дякую. Пане Михайло, скажіть, якщо, я не кажу зараз про дитячі садки та про спеціалізовані заклади, якщо все ж таки так підуть справи з розвитком інтернету, з розвитком дистанційних штук, може це вихід для тих же жителів Аркадії? Ну, я не являюсь спеціалістом в этой області, я не можу сказати, як можна дистанційно учить детей, специалисты лучше знают. Ну, это, безусловно, не на общее количество детей, которые есть сегодня у нас в городе, это какая-то часть действительно может так учиться, а детям нужны школы.
Детям нужны школы, и надо об этом думать сегодня. Да, по новым стандартам, да, конечно, сегодня это достаточно больше денег, ну, значительно больше денег потянет такая школа, чем она строила раньше. Ну, знаете, я в первый класс пошел в 113-ю школу, это на Черноморского казачества. Потом я был в этой школе, по-моему, лет 8-10 назад. Она почти не изменилась, она осталась такой же. Разве, по-моему, печку убрали и какое-то отопление сделали. Но не об этом же мы сегодня говорим. Нужны новые хорошие школы, нужна реконструкция старых школ. Это большая программа, это много денег стоит. І, на мій взгляд, цим треба займатися. Ну, до речі, якщо брати саме не Одесу, а забудову, та, яка йде в межах Одеси, можливо, райони все ж таки могли б підключитися та будувати школи на своїй території? Ви говорите о районах області? Так, звісно, це відео. Вони обов'язані були це робити. Сьогодні вся ця застройка вокруг Одеси, вона ж незаконна. Это просто вот у нас прокуратура это не видит, милиция не знает, каждый своим занимается. Это незаконно. То, что сегодня творится вокруг Одессы, это незаконно. И эти дети, эти люди, которые там сегодня покупают эти квартиры, они должны обладать возможностью пойти в свой детский садик, который находится, если я не ошибаюсь, школа должна быть 500 метров от жилого дома, не более, да? Да, ну я уже не помню этих точно норм, там 500 метров, 400 метров, то это даже рядышком детский садик, должна быть школа, и не должна быть очередь, не должны быть второй смены. А никто же этого не делает, строит. Вот сегодня продолжается политика. Быстренько освоить денежки, забрать деньги, и дальше... Трава не росте. Совершенно верно. Дякую. На жаль, наш час добігає кінця. В ефірі першого міського телеканалу був проект «Будівництво у розрізі». Сьогодні говорили про школи та дитячі садки. З нами в студії були засуджений будівельник України Михайло Кучук. Дякую вам. І також педагог Володимир Немерсалов. Вам також дякую. Вів програму Артем Парфілов. Побачимось наступного тижня. На все добре.